Дніпропетровщина має шанс поріднитися із Ванкуверщиною. Принаймні, пам'ятники у канадському місті та в селищі під Дніпром вже є схожі. У Волоському днями встановили скульптуру, яка зображує Волоський горіх. Його назва співзвучна імені населеного пункту. І ще одна причина – у Волоському існує велике прибуткове фермерське господарство, яке вирощує горіхові дерева. Таким чином, Волоський горіх – такий собі символ благополуччя для волощан. Горіх – годувальник. Ідею пам'ятника обговорювали ще рік тому, а відкрити запланували до Дня врожаю Волоського горіха. Є в селі таке свято. Ініціатива належить керівнику господарства, обговорювали деталі та приймали рішення всією громадою. Портретна схожість не всім здається однозначною. Люди з фантазією бачать у горісі мізки або навіть накачаний м'язистий торс. Дизайн пам'ятника і взагалі ідею установки у нас всі питання рішаються громадою. Тобто прямо народовластя. Происходили громадські слухання, все як положено. І дизайн, і взагалі ідею, і місце установки. Тобто були сторонники, були противники, але вирішили, що все-таки нікому не буде хуже від того, що в нашого села з'явиться така ізюмінка. Хтось каже на мускі ці мускули. Хто на це? Ну, хороший пам'ятник. Головне, щоб люди його не розбили, нічого не зробили йому. Матеріал заготовлення – це полімер, покритий краскою, устойчивий к атмосферним воздействиям. Тому вандалу ми не боїмося, бачите, є загород. Волоський горіх символізує наше село. Мудре, багате.